Як можна боротися з корупцією, коли в слідчих так зарплата скільки? 2 тисячі, 2,5 тисячі гривень. Ми якраз це на колегії Міністерства внутрішніх справ в п'ятницю обговорили. Я у заступника міністра запитав, скажіть, будь ласка, скільки заробітна плата слідчого? 2300 гривень. Я кажу, і ви думаєте, що за 2300 гривень ми зможемо далі успішно притягувати всю цю банду до відповідальності? Ні. Саме тому рішення наступне. Ми тим слідчим, які розслідують особливо важливі справи, ставимо зараз дуже високі заробітні платні. Ну скільки це? Міністр запропонував 30 тисяч гривень на кожного слідчого. Я знайшов 30 тисяч гривень для кожного слідчого, який буде реально воювати з корупційною мафією в країні. Не можемо зразу всім дати, розумієте? Тобто це виключно ті слідчі, які будуть розслідувати найбільш важливі справи. Це не може бути шоу одноразове. Ні. Це послідовна робота від дня до дня. Тому що коли країна знаходиться в війні, коли люди витягують свої копійки і фінансують армію, Збройні сили, Національну гвардію, і в цей же момент ці потвори розкрадають гроші, ми мусимо з цим боротися.